Якщо комусь до вподоби гарячі шкварки з варениками, то сподіваємося, сподобаються гарячі шкварки у Folk Music. Коромислогнеться, а за нею Іванко, як барвіно п'ється, а за нею Іванко, як барвіно п'ється. Галю ж моя, галю, галю ж моя, галю, дай води напиться, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у садочку, вода у садочку, прийди та й напийся, прийди та й напийся. Я буду в садочку, прийди подивися, я буду в садочку. А за нею Іванко, як барвіно п'ється, а за нею Іванко. А я нагадую вам, що в нашій програмі триває глядацьке голосування. Найактивніші з вас будуть запрошені на фінальний випуск програми Folk Music і нагороджені спеціальним призом проекту. Продовж тижня ви можете дзвонити та надсилати смс за номером 702, щоб віддати свій голос за пісню, яка вам найбільше сподобалась. Пісня, яка набере найбільшу кількість ваших голосів і прозвучить у фінальному випуску програми Folk Music. Отже, дивіться, визначайтесь і голосуйте! Якщо вам сподобалася пісня «Ой, Угаю» у виконанні ансамблю «Вербиченька» з «Жулян» та «Стелли», відправте один за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Ходила у виконанні ансамблю «Чарівниця» села Нараївка Ганьсинського району Вінницької області та гурту «Фолкнери». Відправте два за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702.
обернуся, обернуся, не журюся, бо молода, бо молода була. Подивіться, мій батечко, який цвіт біленький, один гарний чорнобровий, ото мій миленький, один гарний чорнобровий. Якщо ви віддаєте перевагу пісні «Молодиця гарна я» у виконанні ансамблю «Рогізнянка» села Рогізна Кам'янець-Подільського району Хмельницької області та Тетяни Кисляк, відправте 3 за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Нарядилась як капава, чимчикує до базара, молодиця гарна я! Ой, ходжу я по базару, ой-ой-ой-ой, вибираю собі пару, ой-ой-ой. Та й не виберу я пана, ой-ой-ой-ой, він їсть на день кіло сала, ой-ой-ой. Та й не виберу я пана, він їсть на день кіло сала, молодиця гарна я. Пісня переможця тижня буде оголошена у наступній програмі «Фольк Мюзик». Молодиця гарна я. А завжди бажані гості нашої програми створять нам атмосферу гуцульського краю. Тільки все, ти знаєш, що любов чекає.
народна пісня, душа нашого народу. Любить пісні, співає і пише їх наша наступна гостя Алла Попова. Зустрічайте! Суди кохання, перше чи останнє, грішним не буває, все прийми як є. Може в осінь ранню ця любов остання, так як ляже карта, лиш тобі твоє. Все буде так, як карта ляже, ворожить доля на любов. Буде так, як карта ляже, прийми любов або відмов. Все буде так, як карта ляже, сто раз булися ці слова. Все буде так, як карта ляже, любов права чи не права. Так, як карта ляже, а життя покаже, що любов – це пісня, ти співай. А любов – не жарти, і козирну карту, і своє кохання ти не відпускай. Все буде так, як карта ляже, ворожить доля на любов. Все буде так, як карта ляже, або відмов. Все буде так, як карта ляже, сто раз булися ці слова. Все буде так, як карта ляже, любов права чи не права. Все буде так, як карта ляже, ворожить доля на любов. Буде так, як карта ляже, прийми любов або відмов. Все буде так, як карта ляже, сто раз збулися ці слова. Все буде так, як карта ляже, любов права чи не права. Любов права чи не права. Права чи не права? Чи на першому фольк-мюзиклі?